замовлення оригінальних речей власноруч. Для багатьох приємне хобі, як то кажуть, для душі. Але воно може стати і джерелом доходу. Про нові техніки рукоділля дізнаємось сьогодні. На міжнародну виставку рукоділля, хобі та бізнес приїхали майстри, художники, дизайнери та експерти із багатьох країн світу. В рамках виставки на подіумі пройшов показ костюмів, конкурс під назвою «Арт Королева». Вбрання для конкурсу виготовлялось майстрами самостійно, починаючи від розробки ідеї образів і закінчуючи пошивом одягу і створенням аксесуарів. Кропотливо все было красиво передано именно в том замысле, как я думала. Пришлось поработать больше месяца. Эти шляпки были такие коктейльный вариант ношения для праздника, для выхода, для торжества какого-то. Цікаво, що хендмейд-костюми на подіумі представляли так звані народні моделі – жінки та дівчата різного віку і статури, які довели, що кожна жінка може бути справжньою королевою. Надихатися історичними образами. Я і мої подруги, ми займаємося історичними танцями. Дуже важливо робити по історичним лекалам, тому що раніше, ну ви розумієте, були різні технології і трошки по-іншому, ніж зараз. Це, мабуть, найскладніше, тому що тут постійно є чому вчитися. Серед суддів – експерти з різних країн. Арт-директор тижня моди в Нідерландах Джері Люксембург, засновниця музею історії моди у Києві Марина Іванова та інші гуру високої моди. Одна з членів журі – Ірина Дац, солістка Національної опери України, підтримала учасників своїм неперевершеним співом. Майстри представляли на виставці різноманітні хендмейд-вироби. Тут і розшитий одяг, і саморобні прикраси, і предмети побуту та декору. Ірина Картамишева привезла на виставку свої унікальні картини. Вона їх в'яже власноруч і розшиває бісером. Виготовлення однієї картини займає кілька місяців кропіткої роботи. Это ирландское кружево. Вот это была вот такая картина у меня. Отдельно вяжутся элементики, а потом соединяются на планшете. Все в одно целое. А майстриня Валентина Чулак ще з дитинства займається плетінням бісеру і створює прикраси. Улюблене хобі заспокоює та знімає стрес. Треба спочатку прочувствувати у руках бісер, а потім уже підбор кольору. Тут дуже багато треба, знаєте. От є, хочуть навчитися, але не всім то дається. Майстри стверджують, що заробляти на хендмейді цілком можливо. Рукодільники поділилися з нами своїми секретами. Я думаю, що для цього потрібно любити свою справу. Тому що якщо справа улюблена, ти нею, за неї вболіваєш, обов'язково все буде добре. На матеріали не дуже великі затрати. Надо вдохновення, надо виставлятися, показувати людям іскусство. Заробити можна, тут просто питання в тому, наскільки ви можете заробити на своїй основній роботі і чи більше ви будете заробляти на хендмейді. На жаль, хендмейд дуже часто сприймається саме як поробки, знаєте, от дитячому садочку, не як мистецтво, яке варто просто платити за задум автора. Головна мета виставки – популяризація хендмейду в Україні та заохочення майстрів до створення власного бізнесу. Отож, сподіваємося, що в майбутньому рукодільники будуть все частіше дивувати нас своїми унікальними талантами. Анна Трофімова, Анастасія Ємець, Валерій Наумов. Спеціально для програми «Київський ранок».